Невицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття, пам'ятка національного значення та одне з найулюбленіших місць туристів та місцевих, і напівзруйнований. Реставрацію фортеці мали б розпочати ще у 2018 році, але роботи так і не провели. За іронією долі, центральну вежу, яку мали б демонтувати і реставрувати, повалив сильний буревій. На щастя, у ту злощасну ніч ніхто не постраждав. Звичайно, небезпечно. Справа в тому, що ми регулярно здійснюємо екскурсії і походи по історичних місцях нашого краю, і Невицький замок – одна з перлин нашого краю, тому ми регулярно туди водимо діточок. І, звичайно, я сам спостерігав, що там дуже є небезпечні ділянки, які можуть загрожувати життю і безпеці дітей. І от вже цієї осені роботи можуть нарешті розпочати. На проект, який розробили ще 2 роки тому, загалом передбачено 11 мільйонів гривень, з яких 10,5 мільйонів з державного бюджету. Ще 500 000 виділить Ужгородська районна рада. Документи перебувають на підписанні в Міністерстві культури. Фактично вже зроблене коригування проектно-кошторисної документації, тому що, як ви знаєте, в 2017 році. Сьогодні вже 2019-й, ціни трохи різняться, тому відбувалося коригування, певні дозвільні документи, і зараз ми вже перебуваємо на стадії фінішу. Передусім планується відновити вежу Донжон. Більше того, її перетворять в оглядовий майданчик. До вежі спорудять східці, якими туристи зможуть піднятися на самий верх і оглянути тутешні краєвиди. Буде зроблено й освітлення стін. Планується зробити дах у такому вигляді, який ми звикли його бачити, який він був ще в чехословацький період, зроблений, потім відреставрований в радянський час. Ідеї є багато, але паралельно ще археологічні дослідження мають проводитися, взагалі дослідження пам'ятки. Археолог та експерт проекту Олександр Дзембас каже, найважливіше – зберегти автентичність фортеці, адже замок – не об'єкт економічного господарювання. Любі втручання в об'єкти, які можуть призвести до певної порушення автентики цього об'єкту, не мають права на існування. Ніхто не дав право сучасному поколінню чи господарникам вирішувати, що хочуть побачити їх нащадки, наші нащадки з вами. А вони хочуть побачити автентику, вони хочуть побачити об'єкти такими, як вони були. Але щоб повністю відновити Невицький замок, потрібно щонайменше 10 мільйонів євро. І майбутня реставрація – це тільки перший крок до відновлення пам'ятки. Нас дуже непокоїть стан охоронних зон цієї пам'ятки. Там є певні порушення. Історично так склалося, вже можна так говорити. Порушена автентика цієї пам'ятки. Є проблеми з сервітутом підступів до пам'ятки, проблеми з комунікаціями і так далі. Але ці проблеми потрібно вирішувати і вирішувати з часом. Необхідне фінансування очікують у найближчі тиждень-два. Проект буде реалізовувати Департамент культури спільно з агентством, яке й розробило проект. Мало того, триває робота над новою документацією для продовження реалізації проекту. Найближчим часом Мінрегіон оголосить наступний другий конкурс для проєктів секторальної бюджетної підтримки і передбачається, що плавно один проєкт і одне фінансування мають бути відновлені ще частина мурів, що багато хто мріє про відновлення замку в тій величі, в якій він був колись, і відновлення всіх фортифікаційних та інженерних споруд. З часів середньовіччя Невицький замок жодного разу не перебудовували. Фортеця досі цікавить дослідників, археологів та істориків. Тим паче, що подібних об'єктів навіть у Центральній Європі одиниці. Закарпаттю та й всій Україні є чим пишатись. Тому пам'ятку, яку не могли зруйнувати вороги кілька століть тому, важливо не втратити і нам. Пам'ятка, Невицький замок, пам'ятка, підкреслюю, унікальна. І вона варта того, щоб там докласти зусиль.